Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 28 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже смачний сорт. Це сорт нектарино середнього терміну достигання американської селекції під назвою Big Top. Це дуже солодкий нектарин на кінець липня. Оце його сьогодні буду обривати і класти на дозарювання. Він тоді стає дуже соковитий, смачний. Зараз він ще твердуватий. Можливо, щось трошки продам людям. Розмір дуже класний. Оце не дивлячись на те, що в цьому році була дуже холодна весна для опилення. Я, чесно кажучи, думав, що не буде ні нектаринів, ні персиків, ні абрикосів, бо бджоли зовсім не літали, йшли постійно дощі, але бачимо, результат дуже непоганий. Це дерево в мене маточне, я вирощую дерева в основному для живців, ну і так само трохи для врожаю. Цей нектарин при нормировці може бути приблизно 200-250+. Ось поодинокі плоди на дереві є такі прям дебелі. Я думаю, всього десь до 300 грамів плода. Якщо нормувати, плоди будуть дуже крупні. Цей сорт дуже смачний. Зараз з другої сторони обійду дерево, покажу. Оце якщо дерево буде загущене або плоди будуть десь в затінку, колір ось такий блідуватий. Якщо на сонці, то будуть більш нарядні плоди. Приблизно ось у такого темного кольору. Так, а ось як виглядає дерево з другої сторони. Воно все теж обліплене плодами. Вважаю, що цей сорт обов'язково треба мати, хто полюбля солодкі сорти нектарину. Зараз розріжемо, положимо на ваги, продегустуємо і так само примірюємо цукор у даного сорту. Не перемикайтеся. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у нектарину Big Top. Так, 229-330. Ну такі шари дебелі. На сонці дуже гарний має забарвлення. 295-213. Це самі малі, напевно. 265. 227, 240. Так, розмір, в принципі, бачимо. 200+. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, зараз вибрати, щоб він був. Так, оце точно повністю стиглий, він м'який. А ті ще треба, щоб полежали на дозарюванні. Так. Він дуже ароматний, пахучий. Кісточка не відділяється. Бачите, ось отак. А, запах який класний. Так, давайте розріжемо. Який ще. Давайте оцей. Та можна оцей. Здоров'яка оцього. О, оцей. Такий ще плотненький. Оце якраз в такому стані треба вести на базар. О. Так, давайте зараз побачимо, що у нас по соку. Ану. Соку дуже багато, брижє все. Так, і треба проміряти цукор обов'язково. Так, давайте з цього. Так, це дуже солодкий сорт. Побачимо, що покаже рефрактометр. Бачу 16. Добре, а тепер давайте смак. Оце повністю стиглий. Це трохи зеленкувати, це технічна зрідкість. Зараз попробую цей і цей. Ого, який він солодкий. Кислинки практично немає, ніякої. Він такий аж, як фреш такий, аж тече. Ммм.
дуже смачний. А ну цей. Є дуже сильний аромат, такий персиково-нектариновий, ще якісь є нотки, можливо, сливок якихось. Солодкий, соковитий, дуже класний. А ну цей в технічній зрілості попробуємо. Сок теж є, але не в такій кількості, як у повністю стиглого. Дуже солодкий, можна його і зараз споживати. Це хто любить більш тверді, то зараз можна споживати ось такі в технічній зрілості. Хто полюбляє такі, щоб вони таяли у роті, треба, щоб вони трохи, ну, 2-3 дня полежали. І вони будуть ось такі. Все тече, вони такі, як тає у роті просто. Клас. Нектарин зачетний. Обов'язково треба мати. Так, всім, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей.